Вітаю! З вами програма «Мистецтво Дніпра», я Олена Хорошилова. Сьогодні ми поговоримо про лауреата всеукраїнських і міжнародних конкурсів «Камерний хор Кантабіле» Кам'янського музичного коледжу. І у нас в гостях керівник камерного хору Євгенія Дерев'ягіна. Євгенія – викладач відділу хорового диригування Кам'янського музичного коледжу та хормейстер хору «Кантабіле» Світлана Овчаренко, завідувачка відділом хорове диригування Кам'янського музичного коледжу. Вітаю вас в нашій студії. Скажіть, будь ласка, ваш хор «Кантабіле» – це академічний хор чи такий виконавчий, концертний? Не спонтанно цей хор створювався, цей колектив. А спочатку зібралося багато нотного матеріалу. І разом з Світланою ми збирали матеріал по різним куточкам миру, будемо так казати. Ви спеціально збирали? Чи у вас накопичилось з досвідом? З досвідом, звичайно, з досвідом. І ось коли зібрався репертуар, який не може виконувати наш робочий хор, тобто студентський, да, учбовий колектив, ми вирішили зібрати людей, які люблять хорове. А чому студенти не могли? Що їм заважало? Важка програма. Впливки ми зібрали і прилучили їх до нашого колективу. Ви зразу почали виступати. Селена, це питання до вас, як до людини, яка відповідає за... І ще розкажіть вашу функцію, до речі, щоб не я розказувала. Ну, моя функція – це допомагати керівнику хору і організовувати все. І нарешті така робота лягла на мене. Це я веду адміністративну роботу. Дуже відповідальна робота. Да. Я таку не можу документи. Вести. Якщо ми кудись їдемо, треба все зробити документально. Все, уважно. Да, вирішити всі з дорогою, заказати з транспорт з білетами. Всі справки треба зробити, бо ми їздимо і за кордон, і в Європу їздимо. І там дуже все прискітливі такі до документів. Також в чому полягає моя робота? Ну, я слідкую за нотним матеріалом, у мене є заместитель із студентів. Да, вчасно на репетицію треба, щоб ноти були у хористів наших. Це теж така робота. Ну, і ще веду, скажімо, наш творчий архів. Всі відеозаписи збираю, також дипломи, там подяки різні, нагороди. Оце весь архів в мене збирається окремо ще, щоб нічого не загубилося. Yeah.
До речі, про репертуар. Що ви можете, як ви можете його? Що ви більш за все любите? Які пріоритети? Ну, перш за все, задумка була створити цей колектив і співати духовну музику. Бо це найвеличніший скарб у гармонійному розвитку людини. І тому була така ідея написати книгу, де, в яку війшли з нашого репертуару духовні твори. Ми разом з Світланою, з матушкою Єленою і концертмейстером Юлією Нібель зібрали твори сучасних композиторів, а також композиторів 19 століття. І в цю книгу війшли значніші твори і Миколи Леонтовича. Тобто це ноти, можна я подивитися? Да, це саме ноти? Да, і виступ? Ноти, і кратка анотація до кожного твору. Ну, також тут є і репродукції. Пов'язано саме з вашим колективом. Да, тобто, так, з репертуару нашого тільки колективу. Наш. Наш колектив виконує твори на 9 мовах світу. І перший твір, який нам дуже сподобався, це композитора і духовного наставника Бідбунова, який працює зараз у Грузії. Він написав твір «Три святе», да, на арамійській мові. Це мова, на якій розмовляв Ісус. І цей твір, з його благословіння ми записали і виконуємо на конкурсах міжнародного рівня. Но також я хочу сказати, що особливу увагу ми приділяємо українській духовній музиці. І на перший крок до міжнародного конкурсу у нас був дуже, можна сказати, авантюрний, коли нам виконалося тільки 9 місяців колектив. Для колективу. Да. То ми вирішили поїхати до міжнародного конкурсу імені Фаліка у місто Санкт-Петербург. Це був і є дуже престижніший конкурс міжнародний. На ньому в той час, в 13-му році, були представлені 14 країн світу. І на цьому конкурсі у номінації «Духовна музика» ми зайняли 3-те місце. Я кажу, у мене мороз по кожі йде. Ну, це була дуже велика нагорода. Теж виступаєте організаторами. Що цікавіше, що вам більше подобається, брати участь в чужих заходах чи самим організовувати? Ну, цікавіше брати участь в заходах, бо наш колектив брав участь у таких конкурсах великих і в різних країнах, і в Болгарії, і в Румунії, і в Білорусі, і в Польщі. І там збираються колективи зі всього світу. І важливо знайомство різними колективами, з традиціями, з керівниками колективів ми знайомимося більш тісно і спілкуємось, на професійній основі спілкуємось. Також ми привозимо, з кожної країни привозимо і новий репертуар. І якщо от ми їздили у Румунію, Болгарію, то в регламенті конкурсу було прописано, що наш колектив повинен виконати твір цієї країни в тій або іншій номінації. І це така робота складна, творча і складна. Коли ми співали, от Євгенія казала, що ми співаємо на різних мовах світу, і нам приходилося співати складну сучасну музику болгарських композиторів. Дуже складну. Да, дуже складна. Вона, мабуть, навіть не виконувалась на фортепіано. І коли ми хотіли послухати, як вона звучить, то її не було ні де записи, да.
Розкажіть, що саме головне в вашому колективі? Ви ж приходите, ви ж приїжджаєте на фестиваль, ви бачите багато колективів. Вони, тобто, в чомусь однакові, в чомусь схожі, а в чомусь зовсім різні. От яка яскрава особливість вашого колективу «Кантабіля»? Я хочу сказати, що яскрава особливість нашого колективу – це коли ми збираємось їхати на міжнародні і всеукраїнські конкурси, яких було більш 9. Тобто кожен рік ми обов'язково приймаємо участь у таких великих конкурсах. Це зібраність, мобільність і урівноваженість, а на сцені це вони повністю віддаються чудовим творам, виконують їх з такою душею, так глибоко і так співчувають кожній ноті, вони її відчувають разом зі мною. Я стою на барикаді, за спиною сидять журі, і передо мною колектив, який я не можу скривдити, а вони не можуть скривдити мене. Зна ваша думка, що головне про колектив? Що я можу сказати, що ми, коли були в Санкт-Петербурзі, про наш колектив, і особливо про нашу країну тоді сказали члени журі, що всі добре співають, технічно співають, але Україна співає душею. От це основна така характеристика нашого колективу. І з приводу душевності я хочу сказати, що доповнити, що ми не тільки приймаємо участь у конкурсах, але ми приймаємо участь у благодійних акціях. Да. Ми кожен рік даємо концерти або в Дніпрі, в Домі органної музики, або в нашому місті, там православний собор Миколая і католицький в нас собор є. Теж Святого Миколая. Ми кожен рік там проводимо благодійні концерти, на користь збираємо гроші і дітям хворим, і дорослим хворим на рак, і так далі. І тут наш колектив ніколи не відмовляється від таких акцій. Оця доброта і душевність – це іменно основна риса нашого колективу, і професійність. Я вам дуже дякую за цю зустріч, за цю розмову. Ми бажаємо вам успіху у всіх ваших проєктах. Сьогодні ми говорили про лауреата всеукраїнських та міжнародних конкурсів «Камерний хор Кантабілі» Кам'янського музичного коледжу. У нас в гостях була Євгенія Дерев'ягіна, керівник камерного хору Кантабілі, і Світлана Овчаренко, хормейстер камерного хору Кантабіля. І ще раз дуже дякую. До нових зустрічей. Дякую. Це була програма «Мистецтво Дніпра». Я Олена Хорошилова. Побачимось.